Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. З нами на зв'язку зараз Олександр Солонтай, це директор програм практичної політики Інституту політичної освіти. Пане Олександре, вітання вам і слава Україні. Вітаю, героям слава. Давайте почнемо нашу розмову з теми Криму, тому що упродовж останніх кількох тижнів, можна навіть сказати місяць, дуже активно розганяється тема Криму не тільки в українських медіа, але і в закордонних, в іноземних, таких доволі популярних виданнях. І зараз, поки світ активно говорить про звільнення Криму, як на це реагують у Європі, європейські лідери? Ми знаємо, що вони дуже бояться ескалації ситуації і, очевидно, розуміють, що звільнення Криму – це не те ж саме, що звільнення, умовно, Херсону чи Харківської області. Тому що Крим росіяни упродовж 8 років вважали і ще досі вважають своїм. Дивіться, дуже серйозно тут допомогла, насправді, хоч так, як це сумно звучить, та, тому що, ну, якби, як війна може допомогти, але, власне, широкомасштабна війна 2022 року у цьому плані дуже змінила серйозну ситуацію. У 2014-2015 році, коли склалися окуповані території Донецька, Луганська, Криму і Севастополю, в голові міжнародних лідерів, так само, як в голові українців, ці речі і пріоритетні речі розділилися. 2014 рік – окупація Криму, і з того часу Росія оголосила це своєю територією. І той же самий 2014 рік – окупація Донецька і Луганська – Росія оголосила, що це ДНР і ЛНР. Тобто, наче як поставили як торгову пропозицію, що тут ми торгуємося, а отут ми вже не торгуємося. І так вони і риторику займали постійно про те, що переговори неможливі взагалі ні про який Крим. Вони взагалі намагалися розділити ці два питання. Але 2022 рік ситуація інакша. У 2022 році, захоплюючи подальші території України, включно з Херсоном, Лиманом, Куп'янськом, Мелітополем, Бердянськом, вони почали говорити, що вони все це приймуть до складу Росії. І по ходу бойових дій проводили оці от референдуми, їх перекладали, але в кінці кінців провели. І, наприклад, вони показали, що ми хочемо провести, в тому числі по Харківщині, але не встигли. В цей момент наступальна операція. Куп'янський, Ізюм, все, наші наступають. Але встигли, наприклад, провести по Донеччині, по Лиману. В цей момент, коли вони провели по Донеччині, вже через тиждень-два наступальна операція, вони втрачають Лиман. Тобто побачили ми одразу кілька відтінків. Відтінки, коли Росія каже, що ми це захопили, но не включаємо до нашого складу. Потім, що ми це захопили, но ми це хочемо включити до нашого складу, но ми не встигаємо. Ми це захопили, ми включили до нашого складу, ми встигаємо включити до нашого складу. І одразу після включення звільняють. І потім ми побачили ще один відтінок – Херсон. Там ми і встигли, і включають, і не звільнили, і оголосили, що це російська зона, і оголосили, що ми російську владу будуємо. І тут звільняють. Зараз будуть наступні ще відтінки. Коли ми оголосили, що ми включаємо, провели референдум, включили, пожили під Росією. Запорізька область так буде. Так буде шматки Донецької, Луганської області, в принципі, так деякі села вже відбулися. Тобто, і ми теж звільняємо. І це створює відтінки. Чим буде відрізнятися ситуація в Криму від ситуації з звільненим Мелітополем чи Маріуполем, Бердянськом чи Генічеськом, в момент, коли вже ми їх звільнимо і почнеться наступальна операція на Крим? З юридичної точки зору уже нічим не відрізняється. Росія сама це наробила. Росія сама почала включати нові території і сама фактично створила лінійку, що оця територія була у складі Росії, пожила 2 тижні. Ця територія була у складі Росії, пожила 2 місяці. Зараз буде, ця територія була у складі Росії, пожила там півроку, рік. І відповідно, а чим це відрізняється від Криму? Просто тим, що вони довше пожили у складі, ну, у Росії. Нічим більше. Тобто Росія сама проламала цю бреш і сама віддала відповідь на питання всім європейським лідерам, всім міжнародним лідерам про те, що ми сумніваємося, ми боїмося, що робити, коли одна і та сама територія з юридичної точки зору самої країни одночасно належить різним країнам. Бо дійсно тоді, з 2014 року, виникла така дурна ситуація, що з одного боку в наших конституціях, територіальних визнаннях і міжнародній всій спільноті Крим – це наш. Разом з тим міжнародна спільнота визнає Росію, а в Росії теж це Крим – це їх. І одночасно виходить, що Крим юридично, якби наче в кордонах двох держав з точки зору держав. Зрозуміло, що з точки зору порядного світового співтовариства там 4/5 країн світу вважали і вважають, що Крим – це український.
Але разом з тим ці 4-5 країн, вони визнають Росію. А Росія вважала, що Крим – це їхній. Це дуже, дуже такий був тонкий момент. А тепер фактично завдяки нашим воїнам, завдяки нашим збройним силам, завдяки підтримці міжнародній наших вояків і українського народу, який підтримує власне звільнення деокупованих територій. До речі, про український народ. Український народ мав сумніви, хвилювання, різні були соціологічні перепади, але завжди дві третини міцно в Україні стояло за те, що звільнити всі окуповані території, і що це наша територія, і ми за це маємо боротися. От. Тим більше зараз, у 2022 році, ці цифри тільки зміцніли, ці цифри тільки виросли. Тому тут правильно ви ставите питання про міжнародну підтримку. Саме про міжнародну сторону. Бо з українським народом, якби все зрозуміло, ми, на щастя, як український народ, маємо такі речі, в яких ми єдині. До речі, чим більше років нашої державності, тим більше збільшується кількість речей, в яких ми єдині. Попри те, що з'являються речі, в яких ми там дискутуємо. Наприклад, сьогодні, по великому рахунку, перший Святий Миколай. От, якщо Різдво 25 жовтня, то значить Миколай сьогодні. От, ну, бо три тижні до Миколая. Але в нас українці поки дискутують два Різдва, відповідно, два Миколая. Ну, я принагідно тих, хто святкує, поздравляю. От, і тих, хто сьогодні з дітками, от, відповідно, приділяє їм увагу, сьогодні Миколая теж получається. Тобто є речі, які от по ходу нашої незалежності, вони з'являються як абсолютно новий порядок денний. Є речі, які в українському суспільстві були як старовинний порядок денний. Наприклад, той же самий Крим. От у нас позавчора було 1 грудня. Незалежність України ми згадували. Як ми голосували за незалежність України. У нас було дуже багато населених пунктів у Криму, в яких було 50 на 50. Тобто у 91-му році, 1 грудня, були такі села, такі міста у Криму, які на 50% проголосували за незалежність України, 50% мали сумнів, що Україні треба бути незалежною. Вони мали сумнів з приводу, насправді, участі Криму у складі незалежної України. За роки, власне, ну, еволюції ми побачили, що на момент, коли Крим окуповували, у 2014 році партії там за «Руський мір», проросійські партії, вони в Криму ледь-ледь проходили виборчий бар'єр. Тобто, насправді, партії, які заперечували незалежність України прямо і брали це на прапор, ну, вони займали там 5-10%. Ну, якщо додати комуністів, ну, можна сказати 20-30%. Але навіть там, за роки незалежності, до моменту окупації, Крим загалом вже був в думках, ментально, загалом спільно був в думках, що він вже буде з Україною, і вони навіть підтримували дуже серйозно європейський вибір. Там підтримка євроінтеграції, підтримка, взагалі, європейського вибору України в самому Криму досягала до 40-45%. І це дуже потужно еволюцію показувало в Криму. Тобто, насправді, зараз, коли ми будемо повертати Крим, треба пояснювати ще й далі добивати наших міжнародних європейських партнерів, що не тільки, власне, ну, змінювалися ментальні погляди самих кримчан на той момент, що не тільки змінювалися українські погляди загалом в Україні, дискусійні питання, да, з'являлися, знімалися певні питання. І зараз український народ єдиний у думці про те, що Україна цілі на включно з Кримом. Але, звичайно, потрібно і цей момент, який ми на початку показували, показати, що навіть з юридичної точки зору Росія сама допустила ці юридичні бреші, вона сама розмила свої кордони. Пане Олександре, дякую за відповідь, але з вашого дозволу я вас поправлю трошечки. Миколая в нас 6-го або 19-го. Подаруночки я заготував на 6-го. Я ж кажу, я про святкування оце, от, ну, про підготовку до цього святкування. Пане Олександре, якщо повернемося до міжнародної підтримки України, то от, маємо таку заяву від Віктора Орбана, який ми не здивовані, в принципі, що він і надалі буде блокувати рішення Євросоюзу щодо виділення Україні 18 мільярдів євро на допомогу. Чому продовжує блокувати, як нам загалом з цим боротися? Тому що він хоче ті самі гроші. Тобто він в Євросоюзі один із тих, хто отримує гроші. І виходить, що для нього в Євросоюзі, який постійно торгується за ці гроші, виникає ситуація, коли він з одного боку постійно вимагає більшої підтримки від Євросоюзу, а з іншого боку Євросоюз зараз говорить про те, що ми ці гроші направимо взагалі на підтримку України за межами Європейського Союзу. Ну і для нього це саме чутливе, саме болюче економічне грошове питання. Ну тому він тут такий більш радикальний, більш різкий, ніж в інших питаннях, коли він зазвичай пам'ятає.
пам'ятаєте, постійно торгувався з Брюсселем. Він же ж постійно то нашим, то вашим, то туди, то сюди. Але є питання, в яких він авторитарний лідер. Тут теж ми все повинні нагадувати і пам'ятати про те, що які є ще основи. Нагадую, що він товаришує із Путіним, що він, власне, торгує на два фронти, власне, цією підтримкою, зовнішньополітичним вектором. Але для нього тут питання грошей, він так вчепився жорстко, для нього це особисте в тому числі питання. Воно ж не стоїть у Брюсселі питання про те, що ми збільшимо підтримку Угорщині, але і Україні збільшимо підтримку. Бо за рахунок чого тоді інші країни повинні давати ще більші пожертви? Це спільний бюджет ЄС. Спільний бюджет ЄС формується в тому числі Угорщиною, і отут спільного бюджету гроші взагалі за межі Угорщини. Тому Орбан такий різкий, бо він хоче ці самі гроші. Тут не тільки справа у тому, що він грає на дві лінії, на те, що він, як завжди, бо це нічого не зникало. Він цей баланс намагається для себе якимось чином випрацювати для того, щоб зберігати далі стосунки із Москвою. З Москви він же теж бере гроші. Тобто це ж теж економічні питання. Ця ситуація взагалі дуже сильно нервує Європейський Союз. У Європейському Союзі це для них так само гостро і так само болюче взагалі все це питання. І це так само для них скандал, як і для нас. І тут ми знов єдині із Брюсселем, із Берліном, із Парижем, із іншими країнами, які є донорами Європейського Союзу, там Данія, Нідерланди, Люксембург. Тобто ті країни, які в Євросоюзі, вони так само дуже серйозно нервують з цієї всієї ситуації. Вона матиме однозначно продовження. Вона матиме загострення дискусії взагалі про роль Угорщини у цьому складі, тому що це ще і дискусія між поняттями країни-донори і країни-реципієнти. Тобто ті країни, які дають основні гроші на розвиток Євросоюзу, і ті країни, які вступили в Євросоюз для того, щоб брати звідти гроші, брати європейські фонди і підіймати свої країни. І, власне, Угорщина відноситься до тих країн. Грубо кажучи, це дискусія між багатими і бідними всередині Євросоюзу. Угорщина відноситься в даному плані за країну бідну, є та, яка отримує гроші з Європейського Союзу. Це і є причина, з одного боку, ми про це сказали, причина, чому вони за ці гроші так. Але з іншого боку, ми про Миколаша вже згадували, у них це Миколаш називається зараз, Миколай, вони активно теж святкують, зараз вже вступають у фазу святкування, але їм свято дуже сильно ця ситуація псує насправді. Всередині Угорщини також зростає внутрішня опозиція проти такої політики Орбана. І воно виходить, що воно святкові дні, тому що там точно всі 25 грудня Різдво святкують, тобто це зараз там вони приходять Миколая і пішли на святкування. Але в ці різдвяні дні у них загострилася дуже серйозна внутрішньополітична дискусія. І в тому числі тепер з приводу ставлення до Брюсселя. Чому? Тому що в порядок денний підіймається питання у Східній Європі взагалі про потенційну ревізію участі країн у ЄС. Але не за принципом «багатий покидає спільноту». Це і дискусія Британія, ми бачили цю світову дискусію, вона навіть закінчилася виходом Британії з ЄС. Що багатший каже про те, що є вигоди, є втрати, ми поки що, ми зайшли, побули, поки що вийшли, і знов дискусія зараз, може таки зайдемо, чого вигід більше, менше втрат, більше переваг, мінусів, плюсів. Це дискусія на тему багатший із середнім рівнем. А зараз дискусія в Євросоюзі фактично відбувається за тематикою бідніший із середнім рівнем, але не на рівні вступу. Бо зараз, наприклад, Сербія розглядається як кандидат, але Сербія чітко говорить, економічні реформи, подолання корупції, санкції проти Москви, приєднання до європейського режиму підтримки України повного і так далі. Тобто там, зрозуміло, бо це умови кандидату. А тут дуже загострилась дискусія, тому що Угорщина повноцінний, повноправний, легітимний учасник Євросоюзу, але бідний. Пане Олександре, дуже сподіваємося, що тим політикам, які вставляють палки в колеса фінансовій допомозі для України, Миколай чи Миколаш принесе різочку під подушечку, так, і прозріння також бажаємо їм. Це теж дуже гарний різдвяний подарунок. Зрозуміти, що Росія – ворог, і брататися з нею не варто точно. Дякую вам за детальні пояснення. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти.